Несемо нині веселу новину, що в Неїмі Христос родився, Діви Марії нам родився. На цю новину горі й печалі усі пророки віками ждали, віками ждали. Бога просили, щоб додав їм час і сили спаса діждати, йому служити, йти його шляху, з ним в серці жити. Пророче слово сповнилося нині, що в Неїмі від Єскині язви у Боге, яким не прижуче спочине в сині царство Божу. Що це за така люба і мила, що мене не спустили? Де до вертеп ваша дорога, швидше збирайтесь і не боріться, спасу дитятку щиро прийти. Хай Господні ім'я святе, це все розправді, чого сниться. Це влесниця, все це правдиво, у всьому світі сталося диво, чість за зорею, щиро моліться, спас не робиться, і це влесниця. Я готовий зайти в цей. До царя світ щастя тримає. Ось і прибули до твоєму, купліть видати царю своєму. Нашли ми друзі братісів часу, що верхну не надії нас, що ми так довго її шукали, ми ж як в світі її шукали. До ти так не ні дослідима, ще поки на тлон кіновима, зійшов на землю і нам воплотився на вигідний мені. Спаси святий, вірусі стати, що ти лише для царна царя. Хто так вірує, щирий цей, прийми в одній царі людей, і царські діри тобі належать від тому, Господу Богу Святому. Прийми від мене влада побуче. В мене спати мило це хоче. В мене спати злато пусти. Гентели мене, хто ж маєте розмати, хто ж маєте давати, за старі пляшки вонучі, за коралики блискучі. Я, як і крам приніс, писав перед ним. Я тут блуза, і кроватка, і кошуля гота гладка, трати, чоботи, коралі, і так далі, тобі треба знати, як ти ще не гладка, але ти не не кричи, тобі чого? Я не винен вам нічого. Там ти тільки, сладкі, тільки, там мої музики, падаючи шаткаї, там товариші мої, падаючи чарівники. Там мої рідні сестри, твоя швагерки потопиться, це тільки трошки чорний, то це я таки вас легше називав. Розтопіться, стар Ірод іде. Ми тут усі прокляті, закувають у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи цю плідною новину, що побрут, як ти не маєш спочинку. Плачу із світу того Месію, мою владу волить не посміє. Тож ці знав з'явились, і дитина народила. Принести цей ту вість, коли в Неїмі родилось дитя, котре принесло вічне життя, як та зірка над зорями, так він цар над царями. Мій цар, кашу новина, де одіва сина, не всі іначе. Царя усього світу, вічне заповіття. Що ти мерець, царів пішов людей. Наді мною буде теж воїн, несіть мій меч. І по всьому краю їдь, і на казні відносі. Кожний хлопець до публіці, хай загине так стежіть. А інакше вам не жити, хто вам буде поговорити, бо тоді усі вам смерть. Я вже бачу зорі, я питаюся за мною. Мерце Ілі, мерце Мили, ви завжди мені служили. І костили у мені всі кої повелі. А було це так усі, я тих ніхто не сміє жити. А крім того, Боже,
волі, вирушати далі будемо. Щастя, доля, побажань, треба зимовне. То живіть у любові, щоб усі були здорові, миру вас, тепла і звісно, щоб життя здорові. А такі бажання, що ми розкладали, просто все те, щоб коляду дали. Бухати хліба, калача смачного, а може й товари поздобово. У її сури є крамниця, а в цій крамниці є порожня полива. Все принести ще й мушу, бо забери в мене душу. Оближ, жити. Мені у хочі не часто шукати, чи спокій стоїть, без них не зіляє. А замість у хочі волосі треба, щоб вам свої боги знову надати. Я відчую вас не жити, хай ця гріш вас держить, хай ця кури вас несуть, хай яйце усе купить. Хай купині по дитині, а на п'єрку хочеться штук. За щасливою дорогою співаємо слава Богу. Що за радість для нас їх настала, як радості світі не бувала. Святом народився людям, об'явився на землі, на землі. Щиро дякуємо таким гарним, м'ютним, маленьким колядникам.